Розмови по мобільному на проїжджій частині тепер зась. Інформаційні таблички такого змісту з'явились на пішохідних переходах Вінниці. Сьогодні зранку новий знак монтували на Вишенці. УДАІ кажуть, такі нагадування встановлюють перш за все для пішоходів, аби ті не відволікались від дорожньої метушні і не втрачали пильності. Подробиці у матеріалі далі. Перша інформаційна табличка з'явилась на пішохідному переході, що на розпутті 600-річчя та Келицькою. Це перехрестя вважають одним з найаварійніших у місті. Саме тут, рік тому, дівчина через розмову по мобільному ледь не потрапила під трамвай. Трамвай, що їхав, вона говорила по телефону, звернула увагу, наблизилась близько до трамвайної колії, і трамвай її там підштовхнув. Залишилось там, слава Богу, нормально, там все було, там всі живі-здорові. Аби табличка була помітною, її зробили яскраво-жовтого кольору і вмонтували над світлофором так, аби вона хоч не хоч, а кидалась в очі пішоходів. Увага! Вимкні телефон. Ну, щоб в переході не говорити по телефону, тому що бути і аварія, і мало ли що має случитися, правильно? Я так вважаю. Ви бачите, які ми переходили, і на зебру, так? Переход. Їхали дві машини, поїхали на зелений світ. Люди йшли, і машина приїжджає, вважає внимання. Скажіть, будь ласка, ви бачили ось тут табличку? Важно вимкнути телефон. Так, спасибо. Треба це робити чи ні? Ну, деколи треба. Тому що втрачаєш концентрацію. Добре, біжу. Спасибо. Я думаю, це варто робити, тому що увага розсіюється на дорозі і буває, що ті ж самі скора допомога, машина, міліції прилітають і пішоходи, буває, не бачать. Ну, зараз я прийшов, важна розмова буває якось так. Останній раз? Так, більше не буду. Неуважність пішоходів – одна з головних причин аварій на переходах, кажуть вартові доріг. Ідею схвалюють, хоча не певні, що люди навіть на 15-20 секунд, саме стільки в середньому горить зелений, забудуть про свій мобільний. Між іншим, з вини пішоходів тільки за останні півроку сталося понад 30 ДТП, 15 з летальним фіналом. Буває такий момент на дорозі, що автомобіль може бути, або водій десь не додивився, зловив гаву. Десь може бути технічно несправний автомобіль, відмовити гальмовна система. Багато є случаїв. Інформаційних табличок з перекресленим мобільним побільшає вже цього тижня. За словами ініціаторів нововведень, встановлена табличка – своєрідний експеримент за власний рахунок. Появу решти знаків погодились профінансувати автомайданівці. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».